щось у горлі, тра-ра-рам, тра-ра-рам, треба випити по 100 грам, 100 грам. Хлопці, наливаємо, бо дуже роджується новенький, дуже файний тост. Ви знаєте, за молодих пили, за друзів пили, навіть за батьків пили, за жінок, за кохання пили, а за чоловіків не пили. Чоловіки, беріть справу в свої руки, наливайте. Важливий тост, п'ям за чоловіків. Є підозра, що жінки точно вип'ють. Тост починається, знаєте, з того, що як хлопові виповнилося 20 років, бо це такий музичний тост, знаєте, я чоловіків прирівнюю до музичних інструментів. Хлопові, якому 20 років, він прирівнюється до музичного інструменту сопілочка. І дуже делікатно, а дуже слабонько. Хлопам, яким виповнюється 40, прирівнюється до скрипки. Як струни добре накинеш, смик добре канифолем намастиш, трошки дюркає ліпше. Але також слабонько. Ну, хлопам, яким виповнюється 50, то це та велика скрипка, що се називає віолончель. Що має такий штирьок желізний, забиваєш його в землю, прив'язуєш бика, пексі 2 тижні пасе, урватися не годин. А смик, як намастиш канифолів, як починаєш грати, то так сі копить, як комінка. Копотиться, дим іде, пара жіде. Ну, а хлопам, яким виповнюється. Ні, пані, то нема цимбалів. Хлопам, яким виповнюється 70, то духовий інструмент тромбон. Такий желізний, що має кулісу. Що жінка вкигне, то і буде мати. Що вкигне, то і буде мати. Ну, а хлопам, яким виповнюється 80, а дехто докигає до 90, рідко, але докигає, це той інструмент від тої великої скрипки. Такий великий футляр. Прийшов з додому, утворив футляр, подивився, що мов файний інструмент, легонько закрив. А ви тепер наливайте і пийте за то, що хочете. Жінки, які собі інструмент підобрали, то за той інструмент і пийте. А чоловіки наливають. Ну, я ще собі тим часом задав один кавалок. Знаєте, тут тепер криза. Чоловікам заробити це є кішка година. Нема де. Ну і тут Микола десь урвав халтурку, підзаробив пару рублів. Ти знаєте, все носив додому, жінка то все тратить, а він думає, а цей раз приховає трошки. Приховав, купив си нові мешти, такі як я, знаєте, лаковані. Такі модні мешти. Прийшов додому, знаєте, по хаті ходить, ніхто увагу не звертає. Ну як так? Я си купив мешти, ніхто не веде мене, ну що це є? І з того всього розбирайся. Ходи по хаті голий, лиш в одних мештах. Ходи по сінах. І тут Миколка, але той його менший синок, із спальні, з дитячої виглядає, йди, тату, а що тут там, каже, висить тобі? А він каже, тато, стрілка, що показує на мої мешти, я си мої мешти купив. А жінка з кухні, Миколко, скажи тату мене, якщо купи новий капелюх, най та стрілка догори покаже. Ну, але ви наливайте і п'єте. То я собі говорю, це не говорю про те, що ви не маєте права пити. Наливайте і п'ємо. Ну, а ще один кавалок, знаєте, як то? Дід з бабою та з усю родину зустрічають молодого хлопця з армії. Ну, хлопчина прийшов з армії, ти знаєте, всі то файно зустріли його, і гощини зробили. І дід маленько вийшов під хату, сівся на приспу і каже, Васе, куди став? Слухай, я як йшов колись з армії, то я приніс був квера такого великого. Він ще у нас під стріху є, а ти нікому не кажи. Твій тато прийшов, він каже, автомат приніс, а ти з армії прийшов, ти що приніс? Він каже, їду, я гранату приніс. Він каже, ти що таке? О, ти каже, як урває. А ну давай випробуємо ту гранату. Давай. Каже, а де там стара вишня, а під вишню. Навіть старий виходок у нас є, нікому не потрібний. Каже, зараз туди урве.
Але так, аби нам було цікавіше, давай будемо думати, що то сепаратистський автобус там. Давай, діду, все. Цей гранат вигає, як туди гатить, брати віхоток до гори. Вишність перервала навіть сусідський курник до гори боком. Ну, та й все покішили, покішилися, але прийшов трохи час. Тут вони присіли, що скаже внук? Віду, а що знаєш, що і баби довго не чути. А я кажу, що її просив у сепаратистський автобус сідати.